Ніколи не показувала вам ось ці комплекти. І нарешті підійшла до них черга. Це вбудований холодильник та морозильна камера. Як вони розташовуються? Ось, наприклад, у мене на квартирі стоїть знизу ось така морозильна камера, а зверху холодильник. Робимо огляд. Холодильна камера на кнопковому управлінні, є полиці із загартованого скла, охолодження Dyna-Cool та зона свіжості Perfect Fresh, який регулюється вологість. До речі, чуємо, що є звуковий сигнал відчинених дверцят. Переходимо до морозильної. Тут 3 ящика зберігання і сухим замороженням No Frost. До речі, цей комплект 22-го року випуску. Що по цінах? Ціна на морозильну камеру 600 євро, а на холодильну 300.